Доброго дня, новини на ЮАСУМИ. Танцювальну акцію відзначили День вишиванки вихованці Сумського НВК номер 16. Як це відбувалося, розкажу вам особисто. Сьогодні учні навчально-виховного комплексу номер 16 зібрались на шкільному подвір'ї. Діти вишукались у формі українського гербу тризубу, танцювали разом, так відзначили День вишиванки. Я люблю День України, День вишиванки, тому що ми всі святково вдягнені. Мою вишиванку вишивала моя прабабушка, її ще носила моя мама та бабушка. Тут є фіалки і ромашки, чомусь вони розові, я не знаю, чому, але бабушка так вирішила вишити. Мені шила моя матуся. Я одягаю на День сім'ї, одягаю на День вишиванки. Ідею сприйняли з великим заохоченням, тому що на сьогоднішній день національно-патріотичне виховання повинно бути на першому плані. Любити свій край, свою державу, свою вишиванку, свою мову. Тривав захід кілька хвилин, участь у ньому взяли близько 150 учнів. Сьогодні учні цього ж закладу влаштували й іншу акцію. Малювали малюнки та писали листи на підтримку полоненим у Керченській протоці українським морякам. До дійства долучилися понад 30 учнів від 1 до 8 класів. Детальніше про це у наших наступних випусках. Сьогодні у Сумах сумську молодь знайомили з особливостями європейського ринку праці. Цього року День кар'єри відбувається втретє. Тут представляють вакансії 20 роботодавців. Інформаційний центр Європейського Союзу. Це такі роботизовані конструктори, які можна збирати із фанерки, екологічно чистих матеріалів. І також вони складаються з електроніки, там, моторів, датчиків. Тобто це такий електронний конструктор, при збиранні якому можна оволодіти там знаннями з електроніки, з програмування, з конструювання. Це на сьогоднішній день актуально, тому що це для дітей підвищення їхніх навичок в програмуванні, в електроніці. І зараз діти вже здобувають ці знання не в університеті, а ще в школах. Ми пропонуємо безкоштовне навчання. Так, студенти проходять, отримують необхідні знання, і за результатами курсів ми пропонуємо співпрацю, працевлаштування. Ми орієнтовані на технічні спеціальності, так, але в принципі в нас є процент людей без технічної освіти, які успішно пройшли курси і зараз успішно працюють у нас. Поки в школі, але в майбутньому я би хотів вступити до Європейського університету і отримати європейську освіту. Цікаво дізнатися німецькі нові слова. Тут є мовні курси від представників країн Європи. Повний матеріал про День кар'єри у Сумах у випуску о 17-й годині. Учням Сумської гімназії номер 1 розповіли про наслідки булінгу та відповідальність за це. Говорили адвокати, приклади судової практики наводила голова Зарічного районного суду міста Суми Ганна Шеліхова. На лекцію запросили учнів 9-10 класів. Школярка Валерія Норик – одна з них. Сюди я прийшла для того, щоб познайомитися з цим питанням більш глибоко, щоб знати, як протидіяти цьому явищу, і взагалі, щоб донести до своїх однокласників, яких на даний момент тут немає, що булінг – це погано, і потрібно завжди поважати тих, з ким ти навчаєшся, і захищати їх від такого явища. В даному випадку діти, як учасники освітнього процесу, вони мають знати, що булінг може закінчитись негативними наслідками і краще не робити таких дій взагалі. А якщо щось і відбувається випадково, то ми будемо розказувати, як вийти вірно з цієї ситуації. Це другий шкільний семінар «Справа». За словами Семена Стадника, наступний планують восени. Як повідомила Ганна Шеліхова, з початку цього року у Зарічному районному суді розглянуто 35 адміністративних матеріалів та одна кримінальна справа щодо неповнолітніх. Команди Сумщини готуються до матчів 1/4 фіналу розіграшу Кубка Сумської області. Турнір стартував минулої суботи матчами попереднього етапу. Хто гратиме цієї суботи на полях області, знає мій колега Олександр Качанов.
Це Кубок Сумської області з футболу. У 2018 році його здобув футбольний клуб «ЛС Груп» з Сумського району. Цієї суботи на полі футбольного центру «Барса» у чвертьфіналі нового розіграшу «ЛС Груп» зустрінеться з футбольним клубом «Ромни». Матч розпочнеться о 17:00. Паралельно сумському матчу розпочнеться чвертьфінальний поєдинок у Краснопіллі. На полі стадіону «Колос» зустрінуться «Явір» та футбольний клуб «Тростянець-2». Ще два матчі розпочнуться годиною раніше. О 16:00 на штучному полі стадіону «Локомотив» у Конотопі зустрінуться «Кристал» з Конотопського району та футбольний клуб «Кролевець». А на стадіоні імені Володимира Куца у Тростянці перша команда місцевих містян прийматиме «Велетня» з Глухова. Фінал Кубку запланований на День незалежності України. Його прийматиме стадіон «Ювілейний» у Сумах. Олександр Качанов, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСуми. У чемпіонаті Білорусі з футзалу зіграли перші матчі однієї четвертої фіналу. В одному з чвертьфіналів у Гомелі зустрілись команди сумчан. Місцеве БЧ Дениса Мазного приймала «Ліцельмаш» Євгена Змислі. Перемогу з рахунком 7-4 святкували господарі майданчику. 3 з 7 голів БЧ на свій рахунок записав Денис Мазний. В основі розпочав матч Євген Змисля. На 26-й хвилині матчу за рахунку 4-2 Євген був замінений. Четвертий гол у ворота Євгена забив Мазний. Другий поєдинок у серії до двох перемог суперники зіграють на майданчику «Ліцельмашу» 19 травня. І це був останній матеріал на сьогодні. Я з вами прощаюся. Дякую за довіру. Зустрінемось.